Мало хто знає, що Беніто Муссоліні, перш ніж стати лідером італійського фашизму, був не просто журналістом, а редактором соціалістичної газети. У 1911 році він навіть сидів у в'язниці за заклики проти війни. На той час Італія воювала з Османською імперією на території Лівії. Майбутній дучі відкрито закликав до страйків і протестів проти цієї війни, вважаючи її загрозою для італійських робітників. Так, цей майбутній диктатор починав свою кар'єру як противник націоналізму та імперіалізму. Але що сталося з ним? Як колишній соціалістичний революціонер перетворився на одного з найвідоміших диктаторів в історії? Це історія неймовірного злету та катастрофічного падіння Беніто Муссоліні, людини, яка прагнула змінити світ і водночас знищила свою країну. Дер Ганденвельт! Сікіс фан фракт! Баста тельке! Беніто Амількаре Андреа Муссоліні народився 29 липня 1883 року в маленькому італійському селі Предапіо. Його батько був переконаним соціалістом, а мати – ревною католичкою. Ця подвійність між релігійними та політичними впливами вже з дитинства сформувала його складний характер. Він виріс у середовищі, де розмови про рівність та класову боротьбу були буденними. Незважаючи на бідність, він отримав освіту і кілька років працював вчителем. Однак він швидко розчарувався в цій професії, відчуваючи, що його покликання значно більше. Його політичний шлях почався з активної участі у соціалістичному русі. У 1912 році Муссоліні став головним редактором провідної соціалістичної газети «Аванті», яка стає голосом соціалістичного руху в Італії. Його публікації були гнівними закликами до революції. У своїх статтях він не раз засуджував монархію, критикував капіталізм та виступав за антиколоніальні рухи. Але найбільше він виступав проти війни. Під час Першої світової війни він був затятим пацифістом, доки не трапився різкий поворот у його переконаннях. Переломним моментом стала Перша світова війна. У 1914 році, після початку війни, Муссоліні несподівано змінив свою позицію і став прихильником втручання Італії у війну. Цей різкий зсув привів його до виключення із соціалістичної партії, але водночас відкрив йому двері до нової, набагато радикальнішої ідеї – фашизму. Війна для нього стала каталізатором націоналізму, а невдоволеність результатами мирних договорів спричинила зростання його впливу серед ветеранів і робітників. У 1919 році Муссоліні засновує фашистські бойові загони, воєнізовану організацію, яка пропагувала ідеї націоналізму та жорстокого контролю над суспільством. Їх символ «чорні сорочки» стали символом терору та залякування. Ця група швидко еволюціонувала у фашистську партію Італії, і до 1922 року їхня чисельність зросла до понад 300 тисяч членів. Муссоліні, побачивши слабкість італійського уряду, вирішує здійснити свій найсміливіший план. У жовтні 1922 року Муссоліні організував марш на Рим – масову демонстрацію фашистів, що мала на меті захопити владу. І хоча сам марш був радше символічним, він змусив італійського короля Віктора Еммануїла III призначити Муссоліні прем'єр-міністром. Це був початок його 20-річного правління. На перших порах Муссоліні намагався зберігати вигляд демократа, але поступово почав встановлювати диктатуру. Він знищував опозицію, контролював медіа і перетворив Італію на тоталітарну державу. Однак його влада виявилась не такою непорушною, як він думав. Зовнішня політика Муссоліні була помилковою з самого початку. Він переоцінив військові можливості Італії та вирішив приєднатись до Третього Рейху у Другій світовій війні, сподіваючись на швидку перемогу. Однак війна лише посилила економічні труднощі, і після кількох військових невдач у 1943 році Муссоліні був заарештований і знятий з посади. Але його падіння ще не було кінцем. Він був визволений німецькими силами і очолив маріонеткову державу на півночі Італії – Італійську соціальну республіку. Проте це був лише останній акт його політичної кар'єри. Після чергової поразки він спробував втекти до Швейцарії, але був захоплений італійськими партизанами. 28 квітня 1945 року Муссоліні був страчений разом зі своєю коханкою Кларою Петачі. Їх тіла повісили на площі Лорето в Мілані, і цей образ назавжди увійшов в історію як символ краху диктатора.
Зліт і падіння Беніто Муссоліні – це не просто сторінка в історії Італії. Це урок для всього світу. Ніколи не варто недооцінювати силу ідеологій, які на перший погляд здаються привабливими. Вони можуть привести до руйнації цілих країн. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатися більше про ключові події світової історії. Дякуємо за перегляд!